3 січня сьогодні згадуємо пам'ять святої мучениці Юліанії, що з Никомедії. Свята Юліанія була родом з Никомедії Витинської. Її батько називався Африканом. Були вони поганими і людьми заможними. Уже в 9-річному віці Юліанія була заручена за багатого і славного родом юнака Єлевсія. Але за Божою ласкою вона пізнала Христову віру і прийняла святе хрещення. Коли ж Єлевсій став старостою Никомедії і хотів з Юліанією одружитися, то вона сказала, що є християнкою. І лише тоді зможе вийти за нього заміж, коли він також прийме святе хрещення. Той став благати Юліанію, щоб вона принесла жертву богам, казав, що він охоче задля неї прийняв би християнську віру та натомість утратив би ласку від імператора або й навіть життя. На це свята діва відповіла йому, що вона також не хоче втратити ласки у царя всіх царів, ані життя вічного, яке з певністю втратила б, якщо б зреклася Христової віри. У результаті почалися для Юліанії страшні муки. Як свідчить передання, під час мученицького подвигу святої Юліанії навернулося 500 чоловіків і 130 жінок. Усі вони разом з нею прийняли мученицьку смерть. Дорогі в Христі, брати та сестри, за прикладом Юліанії Святої, будьмо ми вірні цареві всіх царів, нашому Господу, і величаємо Його кожної миті.